Кібербезпека чи тотальний контроль над користувачами. В Українській інтернет-асоціації говорять, у боротьбі зі злочинами в мережі Україна стала не на той шлях. Низка законопроєктів уже на розгляді в парламенті. Если говорить о государственной политике и представителей власти, которые в своих заскорузлых, я бы сказал, законодательных инициативах пытаются инструментами прошлого тысячелетия регулировать новые информационные отношения и устраивать тотальный контроль над всем нашим цифровым миром и над всеми технологиями, то, конечно, это не дает нам никакого позитива. Боротись самотужки з кібербезпекою Україна не здатна, певні аналітики. Для цього потрібно інтегруватись в IT-ринок Європи, освоювати і впроваджувати передові технології на вітчизняний ринок. Ми не можемо зараз, як окрема держава Україна, розвивати, захищати інтернет або цифрове суспільство окремо без усіх. Ми повинні якнайшвидше інтегруватися в ці проекти. Запроваджувати тотальний контроль під виглядом боротьби з кіберзлочинністю – не вихід, впевнені аналітики. Передусім радять виховувати в українців культуру користування інтернетом.